в сучасних умовах російської гібридної агресії на сході України наша держава зіштовхнулася з новою проблемою, до якої раніше не мала відношення. Це питання колабораціонізму. Це загально говорячи, це коли частина громадян України співпрацюють з окупантом і всіляко своїми діями його підтримують. На нашу думку, на думку мене як Віталія Овчаренко з громадської організації «Майдан Моніторинг» і на думку Ірини Лоюк з громадської організації «Простір можливостей», законопроєкт, який ми написали про захист державності від проявів колабораціонізму, він сприятиме як захисту держави від проявів колабораціонізму, власне кажучи, так і він задовільнить той попит на справедливість, який існує в українському суспільстві вже більше, ніж як 3 роки. Адже ми не можемо допустити повторення таких ситуацій, які ми вже бачимо в декотрих звільнених містах на сході України. Наприклад, і Дружківки. Ми не можемо дозволити, коли люди, які організовували та легітимізували війну і окупацію, зараз знову продовжують безкарно займати державні посади та бути у політичній площині Донбасу. Адже ціна такої безкарності і ціна таким компромісам з цими колабораціоністами, ціна надзвичайно висока. Ціна – це людська кров як цивільних громадян, яких закатовано російськими військами десь по підвалах, а також це ціна наших солдат, наших воїнів Збройних сил України, які кожного дня знаходяться під обстрілами. І ми повинні, як громадянське суспільство, зробити все для того, щоб люди, які співпрацювали з окупантом, понесли свою відповідальність за свої дії. Ми повинні зберегти Україну, ми повинні зберегти свою державу. Адже втрата своєї держави надзвичайно кровопролитніша, ніж її зберігання.